Дніпропетровці сьогодні прощалися із невідомими солдатами. У центрі міста на площі біля оперного театру провели в останню путь 21 бійця. Особи героїв поки що не встановлені. На панахиду зібралися близько 200 городян. Люди прийшли з квітами та свічками. Поховають невідомих вояків на Краснопільському кладовищі. Тут вже спочивають 116 українських захисників. Їхні біометричні дані внесені до єдиної бази, так родичі зможуть віднайти своїх рідних та перепоховати. Я українка, я мати. Мене душа дуже болить за тими. Хай сплять спокійно, ми ніколи їх не забудемо. Спасибо большое, низький поклон. Просто нікого родних тут нет. Я як дітей, синовей, мужей прийшла їх провести. Спасибо.